Українські правоохоронці та рятувальники теж перейшли на посилений режим служби. Правопорядок Україні в день волевиявлення забезпечуватимуть 35 тисяч силовиків. Це і полісмени, і нацгвардійці, і прикордонники. Поліцейські вже взяли під охорону частину дільниць, повідомили в МВС. А в ДСНС створили оперативний міжвідомчий штаб. Там цілодобово чергуватимуть оперативні групи, які вестимуть моніторинг ситуації. Більшість будівель з дільницями для голосувань рятувальники вже перевірили. Біля кожної з них чергуватимуть пожежні пости.